Гарна дитина була, люблячий син, він не женатий був. Його призвали, він був в Рівному, 4,5 місяці, 8 січня, пішов на завдання на стики Луганської і Харківської області. На четвертий день позвонило командування Тачанні, що син пропав, не вернувся з завдання. Вдалося відкопати з бліндажа 4 тіла. При ньому були документи, мобілка. Ну і доставили тіло. Довго не могли знайти. 2,5 місяці. Військова сім'я була, вони знали, що це таке. Але одночасно він зрозумів, що треба йти захищати. І всі ми розуміємо, що в мене теж син зараз на фронті. Ми вдячні їм за те, що ми ходимо, дихаємо і відчуваємо все-таки, що весна.